Особливе захоплення викликають ті трюки, які виконуються без страховки. Сьогодні до нашої студії ми запросили справжніх спортсменів. Анна Міськевич, президентка Федерації повітряної гімнастики України, Тетяна та Дар'я Кондратюк, багаторазові чемпіонки України з повітряної гімнастики у напрямку повітряне кільце і повітряний гамак. Дівчата, рада вас привітати, бо з такими медалями, з такою кількістю нагород, це не кожному вдається це отримати. А ви в такому віці, до речі, скільки вам років? Розкажіть і будемо знайомитись. Мені 6 років. Мені 8. 6 і 8 років. І ви? 7 мені. Даринка 7. Так перехвилювалася, що вона забула, скільки їй років. Хвилюватись не потрібно. Беріть чай, пригощайтесь, пийте і будемо вільно спілкуватися. І принесли ви з собою ще і нагороди такі, важливі для вас, мабуть, так? Так, важливі. Перш за все, ми б хотіли також привітатися з усіма глядачами. Ми дуже раді бути присутні у студії телеканалу «Відкрити», у вашій програмі, Юлія. Це ми принесли найбільш значимі для дівчат кубки. Так, розкажете про них? Даринко, розкажи про свій кубок. Я виступала соло і отримала перше гран-при. Нічого собі, соло, ти одна виступала і не боялася? Ні, не боялась. Ти, мабуть, довго тренувалася, щоб дуже отримати довго таку нагороду. Скільки часу вам доводиться в день займатися спортом? Ми займаємося груповою і дівом. Займаємося. І потім ще вдома з батьками займаємося. Буває 2-3 часа. 2-3 години на день? Да. 2-3 години вдома і 2 години у студії. Ну, це можна сказати, що так, половину вашого робочого часу забирають тренування. Так. Так. А, Тань, ну ти ж про свою нагороду ще не розповіла. Це ми з Дашою отримали, ми вступали в дует і отримали перше місце. Так, дует, а сама ти теж, мабуть, виступаєш соло. Чи немає в тебе сольних номерів? Ні, в Тетяночки ще немає сольного номера. Вона виступала з Дар'єю у Вінниці на великому міжнародному чемпіонаті. Це один з найбільших чемпіонатів зараз, який проходить на території України. Він найбільш визнаний, він триває 2 дні. І ось дівчата на ньому здобули перше місце. Для них це дуже значна перемога. Ну, це не тільки для них, це взагалі дуже почетне, дуже шанований такий захід і взагалі те, що ви там отримали таку велику перемогу, це, мабуть, для Дніпра також знакова подія. Так, що дівчата такого віку отримали нагороду на міжнародному чемпіонаті. Так? Тобто ми можемо пишатися вами, дівчата, правда? Угу. Ну, я так сподіваюся, що ви в майбутньому станете ще і чемпіонками і поїдете кудись іще, можливо, в якісь інші країни, покажете свою майстерність. Так. Такі напрямки, як повітряний гамак, так, це вправи, які виконуються без страховки. От чи вам, як мамі, не страшно було вчити дітей? Адже висота, і якщо впадуть, то можуть отримати травму. Страх у спорті є завжди, і ймовірність травмування дуже висока в спорті в принципі. І тому, коли батьки віддають свою дитину на такий спорт, то вони повинні розраховувати на те, що це травмонебезпечний спорт. Але ми починали з повітряного гамака. Це, я б сказала, найбільш безпечний напрямок серед усіх напрямків в повітряній гімнастиці. І діти починають навчатися з невеликої висоти і потрохи піднімаються догори. Але завжди обов'язково під дітьми повинен бути мат, що забезпечує, що також можна назвати певною страховкою. Повітряне кільце трошки вища вже висота, але також завжди є мат, який принаймні хоч якось страхує. Але для того і потрібні тренування, для того, щоб бути сильними і тримати себе міцно і добре на снаряді. Я розумію, на снаряді це насправді втриматись дуже важко, і не тренованій людині зробити це іще важче. Але ж все одно такий вид спорту досить таки небезпечний. І я так думаю, що люди, які взагалі не знають, що це таке, то вони, мабуть, з острахом дивляться на ось ці трюки і розуміють, що маленькі діти, вони наражаються, ну, на таку небезпеку, можна сказати і так. А висота, яка ж висота у найвища? Ну, от повітряне кільце, це трошки вище, це скільки?
Повітряне кільце розраховується так відповідно до дитини, щоб вона могла дістати, щоб потрапити на цей снаряд. Тобто це висота близько метра зараз у них. Найбільша висота – це у полотнах. Там робоча висота може досягати 7 метрів. 7 метрів і без страховки. Без страховки. Але до полотен в нас дійшла тільки Дар'я. Вона трошки займалася, тиждень лише займалася на зборах полотнами. Але професійними полотнами ще не займаємося. А хочеш, Даш? Ну, чуть-чуть хочу, ну, там страшно. Ну, бачиш, ми тебе налякали. Ну, я насправді просто це зараз, цю тему почала обговорювати для того, щоб батьки розуміли всю відповідальність. Це такий момент, він особливий, він повинен бути. Але якщо ми говоримо про спорт і про ті досягнення, то, звичайно ж, ми розуміємо, що кожен трюк, він досягається тренуваннями, він повинен досягатися великою працею. І ймовірність того, що станеться щось не так, там дуже маленька насправді. Ось, тому все буде добре. Але так, треба розуміти, що може статися. Так, Юлія, і ми з дітьми дуже часто про це говоримо, ми їм також пояснюємо, як батьки, так і тренер, так і на спортивних зборах. Це обов'язкова тема, техніка безпеки для дітей, щоб вони розуміли, коли можна підходити до снаряда, коли ні. Оскільки снаряд повинен бути добре закріплений, перевірений обов'язково відповідальною особою, наприклад, тренером або особами, які на чемпіонаті, технічними співробітниками. Тобто, щоб діти ніколи не торкалися снаряду, який не закріплений і не перевірений. І також обов'язково, щоб був під снарядом мат. Незалежно від того, чи це в студії заняття, чи це вдома заняття. Тобто, завжди повинні пам'ятати про правила безпеки, також і діти. Ми також з ними проводимо бесіди і намагаємось контролювати це. Ну, це так. Ми вже тут впевнилися, переконалися в цьому, знаємо, що так насправді є. Ань, от ви займаєтесь спортом. Так само і з дітками, так? Ви теж спортсменка? Ні. Чи ні? Чи як так сталося, що ви стали президенткою? Ні, я не спортсменка, але сталося так, що якщо мої діти пішли в цей спорт, як кажуть, повністю, вони йому віддані, вони його полюбили, ми почали відвідувати багато чемпіонатів, фестивалів, конкурсів. Цей вид спорту, повітряна гімнастика, він доволі молодий і зараз знаходиться у стані хаосу в Україні. В контексті того, що зараз відсутні єдині критерії оцінювання дітей, єдині положення, тобто єдині підходи до чемпіонатів, єдині вимоги до костюмів, виступів, тривалості виступів у всіх різні. Тому, скажімо, найактивніші в цьому плані активісти – це батьки спортсменів, які палають бажанням займатися цим спортом. А ми зібралися і ми прийшли до висновку, що потрібно спільноту об'єднувати, тому що дуже багато зараз шкіл з'явилося. Дуже багато шкіл у місті Дніпрі. Одні з найсильніших тренерів зараз та керівники в студії у Дніпрі. І ми вирішили, що потрібно всіх об'єднувати у єдине ціле. І якщо ми настільки полюбили цей вид спорту, якщо ми настільки ним пишаємося, якщо наші діти воліють цим спортом жити, то нам потрібно для цього згрупуватися і спільними зусиллями формувати спільні ідеї в цьому напрямку. І так вийшло, що я очолила цю спільноту повітряних гімнастів. І я самовіддано служу цій федерації, тому що я дійсно пишаюся шалено тими спортсменами, які в нас є. Вони настільки сильні, вони настільки круті образи мають, настільки високотехнічні спортсмени. Я розумію, що спортсменам немає часу на, скажімо, паперові якісь аспекти, на побудову якихось таких спільних, знаєте, якихось технічних моментів. Тому я взяла на себе. Добре, що ви об'єдналися. Дуже часто можна почути серед спортсменів, що федерації між собою не дружать, що є
зовсім інший підхід. Хтось хоче так, хтось хоче інакше. У вас, я так розумію, що вийшло все, вийшло всіх об'єднати, і усі от керуються тим, що ви вже зробили на сьогоднішній день. Важко казати про те, що всіх об'єднати. Ми намагаємося об'єднати всіх, намагаємось це зробити, але сказати, що об'єднати всіх, нас настільки велика спільнота, і вона постійно зростає, що говорити про абсолютно всіх важко, але дуже багато тренерів зараз долучилися до нашої спільноти, є офіційні представники вже в 7 містах, тому ми... Є, результат є, бачите. Результат є, і ми намагаємося його зробити якнайкраще. Конкурувати ми ні з ким не бажаємо. Наше бажання одне – розвивати повітряну гімнастику настільки, щоб вона отримала не лише визнання серед українців, а й підтримку державну і взагалі стала олімпійським видом спорту, оскільки цей спорт дуже гарний. Так, ну будемо сподіватися, що він буде олімпійським. Насправді, бо там серйозні такі елементи і трюки. Так, дівчата, от ви коли тренуєтесь, такі стаються у вас випадки, коли щось може не виходить, може не хочеться щось робити, може не хочеться йти на тренування, там якісь справи, чи там мультики, чи можливо треба кудись сходити в гості. Ні, завжди треба спочатку піти на тренування, а після тренування всі остальні діла. Перевага. Це перше місце в тебе, значить, тренування, так? Да. На першому місці заняття твої. Все решта потім. А коли в школу, от вже ж, Танюша, ти, мабуть, школярочка, так? Так. Як ти поєднуєш шкільні справи з тренуваннями? Ми спочатку ходимо в школу, потім на тренування, а вже після тренування домашки. Ну так, треба ще ж і домашню роботу всю зробити, так? А потім знову на тренування. Так? Чи були такі елементи, які би вам хотілося зробити, а ви ще не встигли? Чи є вони так у вашому арсеналі, до яких ви хочете наближатися? Чи постійно, чи зразу зробити, не знаю. Складні якісь, можливо. Можливо, ви бачили, які ті елементи, які виконують вже серйозні спортсмени, дорослі. Може, вам хочеться дорости? Чи вам от все вдається? Ну, буває, спочатку ні, а потім у нас зі старанням, ну, наприклад, через тиждень. Через тиждень? Ти за тиждень встигаєш зробити елемент? Так. Може, у нас виходить, може, не виходить, але ми все время тренуємося і пробуємо. І потім, врешті-решт, виходить? Так. Ну, я не сумніваюся. Дівчата дуже цілеспрямовані і націлені на перемогу. Як вам, як мамі вдалося виховати у них отаке бажання бути першими? Насправді, це не лише моє вміння, це наша спільна робота з їхнім татусем, з моїм чоловіком. Ми дійсно дуже багато прикладаємо зусиль для правильної мотивації дівчат. Тому що правильно мотивувати – це дуже важливо, і ми ж всі розуміємо, що скерували на заняття повітряною гімнастикою, нібито обрали її фактично батьки. Як би там не було, звичайно, що ми прислухаємось до дівчат. Але питання мотивації, воно найскладніше, тому що часом потрібно підбадьорити, часом потрібно трошки десь кулачком стукнути. Аня, ну дивлячись на вас, я не знаю, як ви так кулачком, там, може це тато з цим займається, я не знаю. Мені здається, що ви дуже така добра мама, тендітна така, ось, і ви, мабуть, з дівчатками просто як подружки. Ну, намагаємося як подружки, але все ж таки спорт, розумієте, коли чуєш, як розмовляє тренер з дітьми, можливо, збоку здається, що він досить різкий. Але коли ти сам починаєш також дітей тренувати, як тренує мій чоловік, він дуже багато займається вдома з дітьми, я більш артистизмом займаюся та хореографією класичним танком, я про це більш турбуюся, а він більше про технічні елементи, то під час тренувань розмова така більш... Я б сказала, серйозна. Тут лагідно не виходить. Навіть часом доводиться прикрикнути. Це такі особливості тренування, тому що
Головне, що дівчата розуміють, що це конструктивна критика, що ми ніколи їх не стільки не критикуємо, скільки намагаємося зробити... Поліпшити результати, мабуть. Так, так? Поліпшити результати, зробити їх краще. Це головне, що вони розуміють під час тренування те, що ми їм намагаємось пояснити, що це дуже, дуже важливо. А ну, ви ж, я так думаю, що не ображаєтесь на своїх батьків. Ні, вони тільки хочуть краще, щоб у вас були результати найкращими. Ну, дівчатка... Насправді, ви молодці, ви вже стільки всього зробили для такого віку, 6-8 років. 7-8. Так, 7-8 років. Це ну, просто неймовірно те, що ви вже змогли. А ще ж зробити скільки всього. Я дивлюсь, скільки тут медалей, скільки в кожної з вас. Рахували ви? Це всі? Ні, чи ще не вдома рахували. Ще є? Вдома, мабуть, ще... Принаймні, стільки ж точно вдома. І так це само ще найбільш стільки. Знакові стільки. Для дівчат такі перемоги. Саме перші місця вони собі відібрали. Перші місця. Якими ну, вони найбільше пишають. Бачите, так буде і завжди, я думаю, що перші місця, бо з вашою наполегливістю ви багато чого ще зможете зробити. Я вам бажаю успіху, от, а вам терпіння, Аня, дякую. Щоб все вдавалося кожного разу і щоб не було жодних проблем. Ніколи і ні з дівчатками, ні з вами, щоб ви все змогли, все встигли. Ну і, звичайно, хочеться, щоб цей спорт розвивався якомога скоріше і щоб ми на нашому рівні вже мали високі досягнення і результати. Дякую дуже вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Ну, а ми з вами зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення!